Одна з хороших новин останніх днів – наші війська повністю звільнили місто Ірпінь. Яка зараз ситуація у місті? Наскільки там небезпечно та як сильно місто постраждало від ворожих обстрілів? Про ці та інші питання ми поговорили з очільником міста Олександром Маркушиним. Зустрічаємося з мером на подвір'ї, де був його будинок. Саме був, бо тепер на місці його батьківського дому практично нічого не лишилося. В ніч, коли у будинок прилетів російський снаряд, Олександр Григорович міг бути вдома. Імовірно, на це і розраховували окупанти. Але як очільник Ірпінської тероборони, він в цей час був на передовій. Це, як не парадоксально, його і врятувало. Позаду мене будинок мера Ірпеня, точніше те, що від нього залишилось. Сам же мер з перших днів війни взяв до рук зброю та разом з ірпінчанами продовжує воювати за свою землю. Батьківська хата мера Ірпеня була побудована ще до Другої світової. У ті складні часи вона вціліла, фашистську окупацію вистояла, російську – ні. Саме на подвір'ї свого дому Олександр Маркушин звертається до жителів Ірпеня. Попереджає про те, що місто хоч і визволили, але власною безпекою нехтувати не варто. Шановні наші мешканці нашого прекрасного міста Ірпінь, звертаюсь до вас. Стою біля свого будинка, розбомбленого, знищеного. І хочу всіх попросити, не треба в даний час повертатися в місто. То, що ми місто звільнили, місто закінчуємо зачищати, тут небезпечно. Від снаряду, від градів, від мінометів ніщо не спасе, ніхто не спасе і ніхто не буде застрахований, щоб вас не влучили. Ваша найкраща допомога мені і нашій команді буде залишатися там, де ви зараз залишаєтесь, в безпечних містах. Я обов'язково всім сповіщу, всім скажу, коли можна повертатися в наше місто. Друзі, поки залишайтесь вдома, в Ірпіні ще небезпечно. З приходом російських окупантів Олександр Григорович взяв до рук зброю та разом із земляками став на захист свого міста. У найважчі дні був в епіцентрі подій. Перше, це було виділили кошти на фінансування на зарплати критичних і на резервний фонд. І друге рішення, ми створили наш штаб самооборони міста Ірпеня, нашу територіальну оборону, де призначили ВО, спочатку виконуючий обов'язки мене, потім командуючий назначив мене командиром нашої територіальної оборони нашого міста Ірпінь. З першого дня наша команда залишилася зі мною, керівники комунальних служб. Мої хлопці, мої друзі взяли зброю до рук. Спочатку кожного була своя, у всіх дозволи були. Потім нам видали. І ми утримували Ірпінь. І коли в нас, я вважаю, що повірили, тоді нам дали достатню кількість зброї. Нас закріпили в ВСУ. Була Служба безпеки України, дуже багато нам допомагало. І ми так змогли утримати Ірпінь. Маленький Ірпінь утримав сили Другої армії світа по кількості. Хоч Ірпінь і контролюється сьогодні українськими військами на 100%, ситуація тут лишається небезпечною. Ворог досі б'є по місту з артилерії та мінометів, тож мирним мешканцям повертатися сюди ще ніяк не можна. На сьогоднішній день йдуть постійно обстріли. Йдуть обстріли з градів, йдуть обстріли з мінометів, йдуть обстріли з артилерії. І, звичайно, це небезпечно. Друге дуже важливе питання – це та територія, яку спочатку захватили російські війська. Там дуже багато мін, дуже багато розтяжок. Від ворожих обстрілів цивільна інфраструктура міста сильно постраждала. Зруйновані багатоквартирні і приватні будинки, багато приміщень соціальної інфраструктури. Я так скажу, що місто було частково в окупації, було 30%, а повністю більша частина завжди контролювалася українськими військами нашими. Постраждало 50% як мінімум критичної інфраструктури знищено. Це дуже високий відсоток, але я впевнений, що всі разом ми дуже швидко все відновимо. Російські війська змогли окупувати Ірпінь лише частково. Це, звісно, вплинуло на різний ступінь руйнувань окремих районів міста. Є райони, які постраждали значно сильніше за інші. Найбільше постраждали це район Адмірал Клуба, це СМУ. Найбільше постраждав район це Сінергії, район БКЗ. Там були саме запеклі бої. До визволення Ірпеня складною була ситуація з загиблими. Від дій окупантів загинуло багато мирних мешканців. Тіла людей хоронили прямо на подвір'ях їхніх будинків або й не мали змоги похоронити зовсім.
Дуже багато загибло від їхніх мін, від їхніх артобстрілів і дуже багато рашисти розстріляли. На Пушкінській вулиці, на Лермонтова вони розстріляли дівчат, жінок і потім їздили по ним танкам, повністю розчавлені. Звичайно, зараз ми мобілізуємо сили, треба людей поховати. З завтрашнього дня ми максимально це робимо, ховаємо. Вже є наші люди, хто буде це допомагати, вже з поліцією скомуніцировали, пожежники, наші рятувальники повинні допомогти. І ми максимально будемо ховати людей на нашому ірпінському цвинтарі. Звісно, постраждали окуповані районі Ірпеня і від мародерства російських окупантів. Взагалі, мародерство у російській армії для нас – це якийсь дикий і незрозумілий феномен. Кожного разу, коли ми чуємо про це ганебне явище в рядах ворога, мимоволі виникає питання: ну невже аж наскільки погано в пересічного росіянина, що він готовий за тисячі кілометрів тягти з собою звичайну праску чи пральну машину? А там страна, їхня країна рабів. Ми бачили, там розграблена частина Ірпеня, де вони зайшли. Вони вивозили машинами, плазми. Вони ніколи не бачили такого, що тут люди можуть жити. Що у нас люди не крадуть, а заробляють. А в них навпаки. Якщо вкрали, то хорошо пропили. Чи не в цьому якраз і різниця між російськими окупантами та нашими захисниками? В українській армії таке ганебне явище, як мародерство, відсутнє абсолютно. А прості українці сьогодні жертвують для нашої перемоги останнє. Українська нація в цей жорсткий час стала прикладом блискучого поєднання стійкості, жертовності та гуманізму. Ми вивезли з нашими волонтерами, які по тваринам, вивезли десь 5 днів назад повний бус животних. І коли була евакуація, в перші дні, мовно кажучи, на 5-й день евакуації, хтось бросив такого класного щеня, алабая. Така собака, десь 3,5 місяці. Забрав його собі, живе в нашому штабі. І коли буде вже мирне життя, звичайно, заберу додому собі. Малий дуже радий, показує йому по телефону, яка в нього буде собака. То вона не пропала, вона залишається в нас. Все нормально. І всіх котів, собак, попугайчиків, всіх рятуємо. Визволення міста Ірпінь – це битва, в якій проявили себе сотні українських героїв. В короткому інтерв'ю Олександр Григорович називає лише декількох з них, і то лише позивні. Імен багато, і після перемоги ми всі їх почуємо. Звичайно, Ірпінь звільнили. Зараз проходить зачистка, але я хотів би 2 слова сказати про героїв. Про тих хлопців, які дуже потужно нам допомогли. Це наші розвідники, це Вадим, це шаман, це монах, це філософ, Каскад, мої хлопці, Льоха, Барс. Дуже багато цих людей, вони змогли, вони костьми ложилися і звільнили Ірпінь. За це їм дуже дякую. Звичайно, це словами не передати. Звичайно, після війни ми всі разом зустрінемось і будемо проговорити. Але без них не було б звільнення Ірпеня, можливо, так швидко. Дякую вам, хлопці. Слава Україні! Наша знімальна група поверталася з Ірпеня в час, коли почався один з перших весняних дощів. Здається, комусь зверху вже дуже не терпилося відмити це місто від бруду російської окупації. В повітрі запахло свіжістю і перемогою.